45-річний чоловік та 12-річна дівчинка познайомилися в одній із соціальних мереж. Обидва приховали свій вік та спілкувалися, наче однолітки. Він навіть не показував свого обличчя. Утім, з часом почав надсилати фото інтимного характеру. Близько року чоловік залицявся до дівчинки в одній із соцмереж. Зрештою, між ними спалахнув віртуальний роман. Не повірите, але був навіть секс онлайн. Ми спілкувалися ще з нею з полугода, більше, ніж з полугода. І обмінювалися фотографіями, інтимними фотографіями. Вона мене не бачила. А ви говорили, скільки вам років? Нет, ничего я... А вам вообще сколько лет? 46. Ничего я ей не говорил вообще о себе. В конечном результате она где-то там в Инстаграме случайно нашла меня. Утім, навіть після того, як дізналася про вік коханого, дівчина все одно продовжила з ним спілкуватися. І одного дня парочка наважилася на реальну зустріч. Вперше розпусник приїхав до Миколаєва ще у січні. І відтоді впродовж 3 місяців він час від часу навідувався до своєї коханої, забрав її зі школи та відвозив на зйомну квартиру. Під час першого ж побачення чоловік напоїв і спокусив школярку. Потім парочка ще кілька разів зустрічалася. В інтимному плані все відбувалося повністю? Все повністю. І половий контакт теж був? Так. Да. Невідомо, скільки б тривав гріховний зв'язок школярки та педофіла, якби не мати дівчинки. Жінка випадково натрапила на сороміцькі фотографії у телефоні доньки. 8 марта пройшов случай, при якому ми, як говориться, спалились мами. До центрального відділу поліції в березні місяці звернулася місцева мешканка міста Миколаєва та заявила про те, що вказана особа вчинює розпусні дії з її дочкою, а також мала статеві стосунки. Під час чергового візиту до Миколаєва збоченця затримали в орендованій квартирі. Розпусником виявився мешканець Чернігова. До того ж, лише уявіть цей жах. Він сам батько 3 дітей, старшому з яких вже 15. Тобто син доросліший за батьківську коханку. Вказані особі повідомлено про підозру за ознаками кримінальних правопорушень, а саме за статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, а також за розбещення неповнолітньої. Наразі затриманий перебуває у слідчому ізоляторі. За гріховний зв'язок хтивому чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі.